Туман. Ігор Калинець. Зі збірки «Дивосвіт». Устав туман у досвіта, запряг сиві воли, та й почумоквав у Крим. Посіль, у степу наздогнало сонце, хоч би якась балочка сховатися ніде. Пропав туман і сиві воли. Перемряка на кладці вишиване хустя. Та й побивається. Де той туман забарився? Солі ні крупинки, прісні мої сльози.